Рятувальники запобігли розповсюдженню полум'я на притул розміщену адміністративну будівлю «Укрпошти», на інші торгівельні павільйони. Жертв та постраждалих не було. Площа пожежі склала 70 квадратних метрів. О 23:28 пожежа була локалізована і в 0:55 повністю ліквідована. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Розглядаються версії занесення, відкриття джерела вогню та небережне поводження з вогнем. В принципе, восстановить это можно. С восстановительных работ необходимо, конечно, прежде всего восстановить штукатурные слои, которые там есть, и может даже их придется почистить, а может придется частично снять, потому что от температуры они могли просто отойти от стены. Что касается окон, там обычные стеклопакетные металлопластиковые окна темного цвета, это легко и, в принципе, можно все сделать.